Вітаю вас, шановні глядачі. Це «Акценти». Ми у прямому ефірі. Сьогодні говоритимемо про футбол. До мене вже приєдналися наші гості. Рада вітати у цій студії Леоніда Ключика, директора Дюша ФК «Металург», та Віктора Трегубова, тренера Дюша ФК «Металург». І нагадую, що долучитися до ефіру можна за телефоном 223-9101. Також пишіть нам свої запитання на сторінці телеканалу «Z» у Фейсбуці. Ще раз вітаю вас, панове. Отже, завтра у Запоріжжі гратимуть товариський матч збірні України та Естонії. Ви збираєтесь на гру? Збираєтесь відвідати матч? Звісно. Да. Зрозуміло. В обов'язковому порядку. Пам'ятаєте, коли у Запоріжжі, чи були взагалі ігри такого масштабу у Запоріжжі? Такого ні. Зборна перша національна не грала. Ну, молодіжна грала і да. Теж, до речі, не так давно. Да, ну да, да, но это современно, недавно. Ну и раньше молодежная приезжала, играла, олимпийская даже один раз, кажется, была на моей памяти, а вот первой команды не было в Запорожье. Что это значит для Запорожья? Что в Запорожье футбол не умер, он есть и, наверное, будет крепко стоять на ногах, раз наши пацаны такие. Если, ну я, может, уже сильно много говорю, но наши болельщики нам говорят, нам и тренерам, и мне, если наших бы сейчас собрать, в какой бы лиге мы играем? Мы, наверное, в Еврокубках бы играли. Это 100%. Готуються до матчу гравці та тренерські клуби, тренерські штаби. Підготувалися до зустрічі національних збірних України та Естонії і Запоріжжя. Зовсім скоро на стадіоні Славутич Арена розпочнеться чергове тренування естонської збірної. Перше було закритим для преси. Наша Марина Клюєва дізналася, що було зроблено до початку гри. Дивимось сюжет. Листопадові збори національної збірної України у розпалі. Гравці та тренери готуються до двох найближчих матчів – товариського з Естонією та офіційного з Сербією. Футболісти відзначають бадьорість настрою. Кожен місяць як на праздник, тому всіх чекаємо, ребят, жалко, що з'являється інформація, хто-то травми отримує, хто-то це. Ну, нічого, я думаю, є шанс у нас у других ребят отримати визов збірну і... В принципі, у нас одна товариська гра, одна офіційна, це шанси і там зіграти за збірну. Наша збірна вже вийшла до Євро-2020. До речі, вперше в історії національної команди з першого місця в групі. Футболісти запевняють, до прийдешніх ігор готуються не менш ретельно. Отличне настроєння, в принципі, вже задачу головною ми виконали. Осталось, так сказать, не упасть лицом в грязь и доказать, что это не случайность, а это наш уровень футбола хорошего. До речі, Сергій Кривцов разом ще з двома гравцями української збірної Едуардом Соболем та Сергієм Сидорчуком є вихованцями Запорізької футбольної школи «Металург». І вже 14 листопада усі вони, можливо, вийдуть на поле Запорізького стадіону «Славутич-Арена». А от як взагалі сталося так, що саме Запоріжжя стало місцем, яке прийматиме товариський матч України-Естонія? Ну, я так розумію, руководство збірної, руководство ще футбольної асоціації України пытается всячески расширить диапазон, чтобы футбол, большой футбол был представлен в большинстве количества регионов. Мы стадион Славутич-Арена, мы постоянно пытаемся за этим следить, постоянно идти в ногу со временем. На данный момент мы соответствуем тому уровню, чтобы принимать матчи национальной сборной. На цьому полі вже провела тренування збірна Естонії. Гравці та тренери оцінили покриття та підтвердили готовність стадіону Славутич-Арена прийняти товариський матч національною збірною. Зараз тут відбуваються останні приготування. Усі чекають на українських футболістів. Довівши до ладу газон, на стадіоні також замінили лампи та поліпшили загальну якість освітлення. Особливу увагу приділили розташуванню журналістів. Зроблено для журналістів новий ряд, який требування повищається для журналістів. Більш просторні столи зроблені 60 см длиною. Підведений проводний інтернет для всіх, щоб велись онлайн-трансляції з виходом в інтернет. Підготовлена студія для журналістів, які будуть виходити на прямий ефір із кромки поля, із території стадіону. А ще готують студію відеоповторів. Усе, аби забезпечити високий рівень проведення гри. Адже на стадіоні, сподіваються, національна збірна до нас їде вперше, однак не востаннє. Я на це не то, що надіюся, я розраховую. Марина Клюєва, Ярослав Кущ, телеканал Z.
Леонід Ключик, екс-директор ДЮША ФК «Металург», та Віктор Тригубов, тренер ДЮША ФК «Металург», сьогодні гості. Акцентів 223-9101, телефон, за яким можна поставити запитання у прямому ефірі. Також пишіть нам на сторінці телеканалу ЗЕТ у Фейсбуці. Отже, панове, ви, напевно, стежите за грою національної збірної. Як взагалі оцінюєте результати? Адже наша команда вперше, мабуть, в своїй історії вийшла з першого місця на чемпіонат Європи. Переграла Португалію, чемпіона, власне, Європи. Конечно. Стежите, як оцінюєте? Результати є, результати хороші. Тільки і далі тримати. І чемпіонат, щоб на такому підйомі, на такому. Ось це найголовніша задача. Тому проводяться і показуються, в такі міста, як Запоріжжя. Перший раз приїхали. Показаться, щоб люди заінтересувати, коли болельщики переживають і коли команда переживає за своє місце, тоді виходить результат. Ну, ви вважаєте, це закономірний результат чи, можливо, пощастило? Ні. Гра планомірна по праця намного поінтересніше стала. З Андрієм Шевченком, там молодіжі появилась і довольно-таки сам рисунок игры немножко, видать, изменился там. Ну, конечно, это главный тренер, и он, видать, подбирает под свой стиль игры. Ну, и подбор игроков, и все. Да, понятно, подбирает. Что поэтому многие... И результат налицо. Ну, кістяк збірної, він все одно залишається одним, однаковым. Игра забудется, а результат останется. Так, да. Так и здесь. Результат есть, вот его надо держаться, и как можно лучше... Ну, давно вже ми нічого такого не робили на арені. Ну, той раз, минулого разу також вийшли на чемпіонат Європи, але результат, на жаль, зовсім ніякого не показали. Ну, і гри не було. А зараз ж у нас і гра була, як проти чемпіонів Європи, як грали. Любо-дорого, стадіон повний, все. Впечатлення, що ми десь в Іспанії знаходимося на стадіоні, або ще десь, як було на центральному нашому стадіоні. Ну, до речі, мабуть, на Славутичі арені так буде, тому що квитки вже розкуплені майже повністю. Підтримка 100% буде. Не дивлячись на те, що це товариський матч, абсолютно, все ж таки. Абсолютно, ні. Всі хочуть, извините, я вас перебиваю, всі хочуть побачити красивий, грамотний, быстрый, скоростной. Вот такой футбол каждый болельщик хочет посмотреть. А тут сейчас предоставляется такой шанс. Две сборные. И вроде бы как... Я думаю, что при любом варианте наши болельщики, которые видят впервые, может, сборную, да, вот так вот, воочию, они не забудут этот день. Есть у нас такие, которые... У нас очень много фанов, которые из-за «Металлург» очень сильно болели и за нами ездили в другие города, поддерживали. Ну, это как и везде. Так что у нас город очень футбольный, и я думаю, болельщики останутся очень довольны. Ну, сам товариський матч, він турнірного значення не має, а от чим буде корисним для збірної України? Ну, враховуючи, що наступний матч також не матиме особливого значення, бо вже ж маємо результат. Естонія, гарний суперник. Ну, варіантів все одно ж не залишилось. Ми все одно з першого місця виходимо. Ви розумієте, тренераші працюють. Вони ж не просто так ставлять. Вони дивляться на гру. Нам навіть от було, нам Соболь наш зіграв проти матч великолепно. Все. Следующий матч раз, його нет в составі. Как бы мы настороже, а что такое? А нет, вот сейчас он, все, вот его, посмотри, как он держит он планку ту, которую нужно для сборника держать. Это все вот в таких матчах и будем видеть. Да, мабуть, цікаво стежити, власне, за цими гравцями, за запорізькими. Да нет, почему? В принципе, мы очень, да, хотим, чтобы они так как бы играли в основном составе, вот, потому что они наши. Ну, да. Все выходцы свои 12 апреля, ну, да. Поэтому мы, конечно, будем, но все равно интересен как сборная. Вот этот вот сам, опять-таки повторюсь, да, рисунок игры общий. И вот в таких матчах, тренера правильно Семенович сказал, вот они проверяют, допустим, защитника, проверят полузащите. Ну, так, по фамилии на просто. На разных позициях. Да, ну, да. Как не он... на своем, и, да, да, не на не все. Ведь... Да, и бывает такое, что человек, допустим, ну, сыграл правого защитника, образно говоря, да, сыграл там, ну, 50 матчей. А потом его поставили
допустим, центральным полузащитником, а он выглядит еще лучше. И у тренера потом думает, так подожди, он и здесь играет, и здесь, но там будет еще больше, там он будет забивать. То есть вот такие игры... И для суперника это, сюрприз. Конечно. И вот такие игры, это показатель как бы мышления футболиста. Не только, что вот у него одноплановый, вот он защитник и все. А вот для тренера пища нужна какая? Чтобы он, там мало ли чего бывает. Ну, травмы, и там травмы, вся, и да, карточки, да, и все бывает. Он его туда переставил, а сюда другого. Турнир. Вот это очень даже хороший вариант для того, чтобы проверить футболистов, кандидатов. В те далекие времена, да, которые даже мы еще не застали, а я считаю, что мы уже давно-давно в футболе, тогда было без замен. Без замен. Травму получил, все, люди играли с переломанной ключицей, с поля не уходит, держит, команду поддерживает. Замены нельзя было проводить. Вот. Так, тогда тоже это было очень важно, чтобы мог и там, и там, и там. На любом месте игрок должен... В любом варианте выиграть сборную Украины. Есть возможность вот потренироваться, но потренироваться на уровне, не так... Двухсторонняя гра, а вже з суперником серйозним. Запорізький «Металург», школа «Металург» завжди вважалася кузнею кадрів. Це доводить і склад нашої збірної. Там грають наші запорізькі вихованці. Це Кривцов, Степаненко, Соболь, Сидорчук. Так? Ви стежите ж за їхньою грою. Як оцінюєте? От зростають вони з року в рік? Зрозуміло, що виклик до збірної – це вже показник їхньої праці. Але да, все ж таки... Все ж таки, ваші вихованці? Ні, ну, уровень на верхній план. Тобто вони себе держать. В вищій лігі ж теж, в нашій прем'єр-лігі теж ж не просто. Це тільки болельщикам, не розуміючим в футболі нічого. Та, ну що, вийшов на футбольне поле, 90 минут відбігав і все. Що там такого? Та, що, ну це ж кожен. Та ні, ну якщо показують, скільки вони відбігали в кілометрах. І от це, щоб держатися на уровні зборної, це... Надо очень и очень. Пане Викторе, вы тренували Сидорчука и Соболя? Кривцова. Ні, Кривцова. Ну, розкажіть про цих футболістів, якими ви їх запам'ятали. Чи видно було одразу, що вони такі перспективні і у них велике майбутнє? Ну, это как и в каждый детский тренер. Да, первое, на что он обращает, это на характер мальчика. Вот даже 6-7 лет, и да, они выделялись чем? Неуступчивостью. В борьбе, вот, допустим, на, ну, я не имею в виду классической борьбе, а на футбольном поле. За мяч, за позицию, да. Вот. Не боялись стыков, не плакали тогда, когда их бьют по ногам. Ну, это же дети. А это уже говорит о том, что у него есть характер. И это очень важно. Особенно вот у малышей. Вот. Ну и да, они мне как бы... Легли на сердце сразу, вот эти два. Там еще было Женя Задоя, сейчас он в «Колосе» тоже в высшей лиге играет. Да, тут более мягенький, техничный, ну, у каждого свои преимущества. И вот по позициям, меня уже спрашивали, сразу их поставил, вот о чем мы говорили, да. Сидорчук, да, тот сразу, почему? Потому что у него, ну как, вот этот футбольный интеллект, Он сразу был виден еще с детства. Mm-hmm. То есть он мягко работал с мячом, там, менял атаки справа налево и наоборот. То есть это был у меня сразу, как у тренера, центральный хал. Так оно, в принципе, и получилось. Ну, сейчас его опорный называют. Mm-hmm. Да, вот. Сережа Кривцов, тот такой злой был, что в стыке, когда он шел, аж мне было страшно. Думаю, лишь бы ничего с мальчиком не случилось. Ну, то есть это уже не с ним, а с соперником. Да. Я разумела, что не с Кривцовым. Это, и тут сразу раз, ты, о, это защитничек. И вот так вот. А сейчас, слава богу, мальчики вот играют были, в вип-клуб. Были моменты, когда они тоже казались какими-то такими нескладными. Да. Это все как гадкий утенок. Да. Понимаете, сказка. Она не зря там. Это ж умные люди написали эти сказки, придумали все. Да. А потом вырастает и превращается в лебедя. И самое, хорошо работает. Самое главное, что приходя на тренировку, вот там у меня было человек 5-6. Видно, что у них глаза горят. И они любят это с делать. Интересом. И им это нравится. И самое такое, сразу еще что определяющее для тренера, его не выгонишь с поля после тренировки. И ты говоришь, а можно еще? Да дайте мячик. И там подходит, думаешь, опа.
буде результат. У нас є телефонний дзвінок. Я можу напомнити, його команда в 2004 году должны были начинать чемпионат Украины среди школ, среди этого всего. А тренироваться негде. У нас все поля взрыли, три поля на школе, все взрыли на асфальте. І от вони виходили на асфальті, от там, де зараз стояли. Ціле спрямованість, працездатність така. Да. У нас є телефонний дзвінок, маємо заслухати глядача, вітаємо вас. Алло, ви в ефірі. Алло, я слухаю. Ваше запитання, будь ласка, ви в ефірі. Ага. У мене такий вопрос. А скажіть, до Ключика чи до кого-то, насчет металурга запорозького, пусть об'ясняють насчет тренерів. Можна Ілі Юрєві не дуба буде поставити металурги? Или этого, Романа Григорчук. И дальнейшая судьба, где вы сейчас, что-то не слышно, особенно за Романа Григорчука. Угу, зрозуміло. Питання, пропозиція. Ну, это вопрос не к нам. Я не понял. По поводу тренера. Тренер металургу. Можете поставить Вернедуба Юра? Это не в наш Юра адрес. Вернедуб, он на контракте, финансовых он уже принял уже в совсем другой стране работать. В меньшей краине, так. И так это не бывает. К этому надо готовиться, долго идти, чтобы тренера какого-то определенного. И руководство, и хороший президент. Вариант. Мы за. Мы не возражали. Да, но... Тем более он сам запорожский. Ну, тем больше результаты металлурга. Это тоже, сказал в начале, что вот если бы наших всех сейчас собрать, так мы бы играли на таком уровне, что мама не горюй. И Динамо Киев, и Шахтер бы еще смотрели бы так, как у нас выиграть. Но мы не можем их собрать. У нас... Зарплати не хватить. Ми подалі. Зараз ситуація у школі «Металург». От ми говорили про те, що це кузня кадрів, і звідти вийшло багато футболістів, які грають у збірній України, в топ-клубах, і не тільки України, а й світу. Зараз є такі вихованці у «Металургі», і бачите вже таких, от, як ви розповідали про Кривцова, Сидорчука, що очі горять, і що от буде з них толк. Вы имеете детей, да? Так, юні вихованці. Есть, но мы не будем говорить. Потому что мы скажем, а он скажет, я уже игрок основного состава. Зіркову хворобу ви попереджаєте, я зрозуміла. Ні, есть, в кожному возрасті. Ну, а відслідковують уже селекціонери, з якого віку? Дивляться за нашими? Смотрять, за нашими смотрять. І вже даже, так сказати, їх раз і в сторону, і отодвигають. Да. Хоча це дуже неправильно. В такому возрасті не можна. Да. Діти повинні рости вдома, у себе, на своїй рідній землі. Потім, коли вже став іграком, тоді вже можна, так сказати, і двигати где-то, і покоряти інші країни. И города. Ну вот еще такое, по тому же Кривцову и Сидорчуку. Вот если бы они ушли тогда, когда их первый раз звали, это был 8 класс, по-моему, вот, переговорил с родителями и сказал, не торопитесь, погодите. Если они будут расти как футболисты, их заберут. Ну, чуть попозже и уже на других условиях. Так оно, в принципе, дорожче, получилось. Нет, дело не в дорожче, а дело уже... Ну, и в цьому ж зараз би теж не завадили. Да, его, когда дитем брали, его брали просто. А вот когда его уже он сыграл за «Металлург», и здесь они выделяли, его уже брали как кандидата, конкурента в первую команду. Вот. А это большая разница. Але ж могли и не взяти. К вашему вопросу по... школе по нашей. Ведь школа вот в нашу бытность выдала хорошо, выдала хорошо на гора. А до этого было ж еще, не было еще, с Дюшор только с 75-го года стало. А до этого была группа подготовки. А Серебренников наш запорожский откуда? Из Запорожья. А Витя Матвиенко откуда? Из Запорожья. Все. А Шкапенко, кузня кадрів. Кузня, вона як вона була, так вона і є. І наковальня, і молот. Будемо сподіватися, що вона і буде такою. І я теж так думаю. Повертаючись до завтрашнього матчу, на вашу думку, для запорізького футболу це має велике значення? Власне, наприклад, для «Металургу», для розвитку місцевих команд. Можливо, це як стимул для тих, хто зараз грає у футбол? Конечно. Такое значение имеет? Я думаю, это большой плюс
нашему городу. Это на развитие всего футбола в Украине и в таких городах, как мы. Ведь мы небольшой город. Нас, ну, кое-кто на меня может сейчас будет там ругаться. Ну, Днепр солидней, Харьков солидней, Киев солидней, и Львов солидней. Ну, вот это более... Мы более такие, более простые все. Мы просто меньше. Ну, мы меньше, мы это все. А так мы тоже солидней. Но свое дело у нас сборная наши играет. Футболисты делают очень, очень хорошо и прославляют город. А сборная, это ж, ну, это вот всему городу, всему это почет и уважение. Конечно, и конечно. Нас, как город, особенно. Уважают, и школу уважают, и детей наших, и все. Панове, я вам дуже дякую за участь у нашій програмі. Нагадаю, що ми спілкувалися з Леонідом Ключиком, директором, екс-директором Дюша ФК «Металург», та Віктором Тригубовим, тренером Дюша ФК «Металург». Акценти тривають про те, яке значення для запорізького спорту та Запоріжжя в цілому має проведення у нашому місті матчів національної збірної з футболу. Наші журналісти поцікавились у начальниці обласного управління молоді, фізкультури та спорту Наталії Власової. Ось що дізналися. Я вважаю, що це дуже така історична подія для нашого Запоріжжя, тому що вперше за роки незалежності збірна команда України з футболу, доросла, чоловіча, буде грати у нас в Запоріжжі. По-перше, зараз збірна команда України є в дуже хорошій формі, тому що ми знаємо, що вперше в історії збірної України вони вийшли з першого місця в чемпіонаті Європи з підгрупи. Вони перемогли в домашньому матчі діючих чемпіонів Європи – Португалію. На виїзді зіграли в 0-0, тобто не нічия. І це говорить, що збірна України зараз в дуже гарній формі. І для Запоріжжя, для футбольного міста, це дуже важливо. Тому що в місті Запоріжжі футбол і в Запорізькій області футбол є улюбленою грою. Найбільша розвинена мережа закладів дитячо-юнацьких спортивних шкіл, де культивується цей вид спорту. У нас є спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву. На космосі у нас є переможці чемпіонату України Ю-17. Це наші футболісти, які серед 86 команд України отримали перемогу. Тобто для наших футболістів це такий майстер-клас. Це вживую побачити, напевно, своїх кумирів. І навіть ті, які не займаються футболом, я думаю, після того матчу дуже захочуть займатися цим видом спорту і прийдуть до наших дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Продовжуємо акценти. Рада вітати нашій студії нового гостя. Це Павло Бланк, директор міського департаменту спорту, сім'ї та молоді. Нагадую, що запитання гостю можна поставити за телефоном 223-9101 або на сторінці телеканалу Z у Фейсбуці. Ще раз вітаю вас. Добрий. Ми почули думку вашої колеги з обласного управління. Що скажете ви про значимість цієї події? І взагалі, як так сталося, що от у нас саме гратиме збірна? Ну, хочеться, по-перше, сказати, що місто Запоріжжя дуже почесно приймати національну збірну в себе. Хочеться відмітити, що місто дуже довго йшло до цього, і шлях був непростий, тому що все починалося з таких дрібниць, як встановлення турнікетів на першому етапі, там ремонт освітлення, якихось інших технічних заходів вживання для того, щоб ми змогли приймати матчі міжнародні. Спочатку це були матчі футбольного клубу «Зоря», потім це матчі молодіжної збірної, і зараз як такий вже бонус – це національна збірна. І я хочу сказати, що дійсно ми, мабуть, це заслужили, тому що в нашому місті дуже велика увага приділяється футболу. Це і наша дитячо-юнацька спортивна школа з футболу «Металург», це і футбольний клуб. Ми бачимо, клуб. Не дарма, там збірники у нас є. Звичайно. Завтра додому приїдуть. Так, да, я думаю, їм дуже приємно буде перед рідними трибунами виступати. Тому все, що було зроблено, це було поступово, і це, ну, дуже великий вклад міста для того, щоб наше місто дуже пишалося тим, що приймає матчі національної збірної. А чому, власне, українська збірна відкрите тренування проводила на НСК Олімпійському? Естонська тут у нас проводить, а чому газон не витримує? Бо я читала на сайті, що, власне, ну, нас... щоб не зіпсувати газон. Ні, календар дуже такий щільний, да, але я скажу, що наш газон, він один з найкращих в Україні, і він би витримав би. Я думаю, що це зв'язано з тим матчем, який буде після товариського матчу, матчу Сербії. І я думаю, що це дуже так, ну, скажімо так, вже тренери підбирали, щоб дуже комфортний був приліт Запоріжжя, гра, і потім переліт вже до наступної країни.
Ну, квитків на матч вже майже не лишилося, так. Там одиничні такі місця є. Глядачами будуть, звісно, не лише запоріжці, гості з інших міст, і, мабуть, і з Естонії вболівальники приїдуть. Так, є делегація з Естонії. Тобто можна сказати, що це і туризм у нас ще популяризується, не лише звичайно, спорт. Звичайно, дуже багато приїде людей, які побачать місто Запоріжжя, які побачать його вперше. Я думаю, що вони про це обов'язково будуть розповідати у себе вже. І це дасть такий поштовх для розвитку туризму. Порядок як забезпечився? Адже матч такий дуже високого рівня. Як буде все це відбуватися, щоб не зіпсувати враження? Тому що і фанати футбольні у нас, ви знаєте, іноді не дуже поводяться. Ну, ми знаємо, що фанати на матчах збірної, вони дуже відповідально поводяться. І тому тут є домовленості, і все буде дуже гарно і дуже цивілізовано. Ну, і завдяки нашої поліції, патрульної поліції, національної поліції, я думаю, все пройде на високому рівні. Ну, підготовка масштабна. Звичайно. Який матч, така і підготовка. Так, звичайно. Це і чергування поліції в містах проживання, і гостей, і збірної України, і Естонії. Ну, це дуже велика плідна така робота. Тому хочеться сказати всім, хто до цього доклав руки, велике дякую, тому що поки ще все добре. Ну, будемо сподіватися, що все відбуватиметься дуже гарно. Не Славу Тичаринної єдиною, у нас у місті є ще спортивні арени, які приймають матчі такого рівня не з футболу, а і з гандболу. Так, у нас грають і Єврокубки, і збірні грають. Як це впливає на спортивний рейтинг Запоріжжя? І чи можна сказати, що ми поступово стаємо спортивною столицею України? Ну, скажімо так, Запоріжжя вже давно називають столицею ігрових видів спорту. Ну, стосовно арен, я маю на увазі, інфраструктури. Арен, так, стосовно арен, можливо. Дійсно, за останній час дуже багато міжнародних матчів. Це і збірна з волейболу, і чоловіча, і жіноча. Це гандбол, це Єврокубки, це Зоря, це національна збірна, це молодіжна. Все це показує, що місто Запоріжжя – сучасне місто. Місто, воно рухається у правильному напрямку і в розвитку спортивного своєї життя. Ну, до речі, мої колеги поцікавились у запоріжців, чи відвідують вони місцеві спортивні арени. Давайте подивимось, що почули у відповідь. Слідкуємо за футболом. Буває, Металург ходимо. Спортсмени, бивші, хоч я би. Раніше займалися спортом, а зараз, щоб молоді займалися, підтримую. За який спорт вболіваєте? Я хожу на гандбол в юність. Постоянно слежу за нашою командою «Мотор». Мені подобається. Мені подобається. Я волейбол, коли буває, хожу. На футбол в останнє час не хожу, не дивлюся по телевізору. Да, був, ходив на «Металург», смотрел на наш, на команду. Да, так що було. Зараз ні, нікуди, времени ні просто. А за який вид спорту взагалі вболіваєте? Футбол. А чому? Ну, тому що команда була у нас тут своя хороша. А зараз за хокей теж любив. Ну, тобто в ті времена, зараз ні. Зараз тільки футбол залишився. Ні, не відвідуємо ми спортмайданчики, тому що немає інформації у нас у місті. Ніде подивитися, навіть де проходять ці мероприятия. Футбол більше. Ну, не болею сильно, а просто люблю смотреть футбол. Не являюсь футбольним фанатом, мені там більше нравится в театри походити или какие-то мероприятия. А так, ну, болею за местных футболистов, так сказать. У меня есть на районе ребята, которые играют в футбол, мини-футбол, и очень хорошо. Поэтому болеем за них. Ну так, все по-любительски. Ну, інколи ходив, але не дуже часто. Я більше такий спорт люблю, де там плавати. Волейбол, гандбол. Я сам заканчивал спортивный вуз, сам футболист, волейбол. Ну, игровик, короче, спортивный. Поэтому мне приемлемо. Ну, теннис, конечно. Ну, люблю легку атлетику смотреть еще. Як часто відвідуєте стадіони? Ой, ну, сейчас, когда летом, то чаще, а сейчас рабочие дни, то уже как в школе, тем более, работаю, поэтому, ну, сами понимаете, какая специфика, что это. Ну, а так, по мере возможности, всегда стараемся посещать. –
Павло Бланк, директор міського департаменту спорту, сім'ї та молоді, у нас у гостях. 223-91-01, телефон, за яким можна ставити запитання гостю, або ж пишіть нам на сторінці телеканалу Z у Фейсбуці. Пане Павле, як ви можете прокоментувати, почути, адже почули різні думки, хтось вболіває, комусь не вистачає інформації, наприклад? Ну, про інформацію теж хочеться одразу сказати. Ми знаємо, що в кожному районі є дуже гарна спеціалізована спортивна площадка. Вони навіть, проїжджаючи вечором, освітлення горить, люди займаються. 20 дитячо-юнацьких спортивних шкіл фінансуються з міського бюджету. Все це рекламується, проводиться таке спортивне свято «Запорізький спорт, будемо знайомі», де все це розповсюджується, транслюється на телеканалі Z, до речі, транслювалось. Я взагалі вважаю, що інформації достатньо, мабуть, тут більше бажання потрібно знайти, де, і тоді можна спокійно займатися спортом. А що стосується відвідування мешканців міста спортивних арен? Власне, про це йшло, що їм не було інформації, де що відбувається. Реклама тому, що питання... візді є. Стосунок до розповсюдження ви маєте? Навіть реклама нашого матчу національної збірної з Естонією, білборди висять. Просто не помітили? Мабуть, так. Мабуть, більше треба самим звертати увагу на все і займатися самим спортом. Ну, а відвідування арен, бачимо, що люди ходять, люди цікавляться. Не всі, хтось цікавиться іншими видами спорту, вони в таких більш закритих якихось залах проводяться. Ну, а арени живуть, і ми сподіваємося, що все більше, зрителі, глядачів буде приходити на стадіони, вболівати, тим самим пропагандувати для своїх дітей здоровий спосіб життя і приводити їх до наших спортивних секцій. Ви чули, згадали там і про хокей, зимові види спорту, чи замахнеться колись Запоріжжя на такі види? Обіцяли зараз, ж у юності, зараз, ну, зараз немає. Зараз катка, ковзанки немає, але ми знаємо, що є дитячо-юнацька спортивна школа «Салют», яке є відкрите відділення хокею. Вони працюють на катку, який знаходиться за палацом спорту «Юність». Він же ж сезонний. Він сезонний, так, але все ж таки аматорські команди є, вони змагаються, проводяться змагання серед дитячих команд, дорослі проводять серед аматорських чемпіонат міста і кубок. Я думаю, що все попереду, будемо сподіватися. Басейни плавальні у нас є у Запоріжжі. Я знаю, що недостатня кількість, не стільки багато, як нам би хотілося, а от наскільки вони здатні приймати змагання такого національного масштабу або, можливо, навіть якогось міжнародного? Є така можливість? Звичайно. Басейн Славутич, Мотор Січ. Це басейн 50 метрів, це олімпійський басейн. Він може приймати змагання будь-якого рівня, в принципі. А місткість для трибуни там є. Звичайно, може, чемпіон світу, зараз я не можу вам відповісти, там які вимоги для цих басейнів. Довжина вона олімпійська, це стандарт 50 метрів, тому це, в принципі, сучасний басейн, і він може приймати чемпіонати України, що він і робить, до речі. І наші 25-метрові басейни є на офіційній дистанції, плавання на 25-метрових басейнах. Тому змагання у нас проводяться різного рівня, як з плавання, так і з стрибків у воду. А який вид спорту Запоріжжя показує найвищий результат? От де ми у рейтингах на перших місцях? Можливо, не на перших, але хоча б там краще. Звичайно, по досягненням ми можемо казати, що у нас дуже сильне дзюдо, греко-римська боротьба. З ігрових видів спорту у нас дуже сильні результати з волейболу. В тому році були дівчата-орбіти дитячо-юнацької спортивної школи, зайняли призові місця у дитячій лізі. Але для кожного виду спорту є свої такі, знаєте, труднощі. Те, що зайняти там на п'яте місце на чемпіонаті України з легкої атлетики в бігу на 100 метрів, це вже велике досягнення, тому що там дуже така велика конкуренція. І виграти якийсь чемпіонат там неолімпійського виду спорту України і бути чемпіоном, тут свої такі, підводні камні. Видів спорту. До речі, легка атлетика, де тренуються легкоатлети. У нас же раніше був повноцінний манеж, де чемпіонати України проводили. Зараз вони там і тренуються. Нарешті все якось,
зрослося, і благодаря Федерації легкої атлетики все мають змогу вихованці до США з легкої атлетики тренуватися в спортлайфі. Ну, будемо сподіватися, що інфраструктура у нас зростатиме і що здобутки матимемо гарні у спортсменів. І завтра збірна України також покаже гарний результат. Я вам дякую, що ви завітали в «Акценти». Павло Бланк, директор міського департаменту спорту, сім'ї та молоді, був гостем «Акцентів». На цьому все, але не перемикайте, бо вже за мить Катерина Лук'янець поділиться з вами головними подіями середи. Тож залишайтеся з телеканалом «Зет». Зустрінемось і хай щастить!